одразу до ситуації на фронті. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Оборонці України тут тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат, написали в ранковому зведенні Генштабу на Фейсбуці. Нині ситуація біля міста складна. На це впливають її погодні умови, розповів Суспільному в ефірі телемарафону начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї бригади Дмитро Лазуткін. Багато обстрілів зараз, погода також впливає. Ось вже практично добу безперервно лиють дощі. Ясна річ, це ускладнює пересування важкої техніки, хоча воно також спостерігається. Тобто, так в середньому щодоби кількадесят до сотні військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації наші бійці знищують. І українські бійці знищили поблизу Авдіївки бронеколону росіян, що складалася з бронетранспортерів БТР-82, пише про це німецьке видання Bild. За даними журналістів, кожна з таких машин коштує приблизно 1 700 000 євро. І протягом минулої доби на передовій відбулося 84 бойових зіткнення, повідомляє Генштаб у ранковому зведенні на Фейсбуці. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 30 авіаційних ударів, а також здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Також загарбники напередодні атакували Україну 2 керованими ракетами Х-59 та запустили 23 шахеди. Протиповітряна оборона знищила 1 ракету та 18 безпілотників. У листопаді Росія втратила на війні в Україні 28,5 тисяч солдатів та офіцерів. Такі дані Генерального штабу ЗСУ. Від початку повномасштабного вторгнення це рекордний показник втрат російської армії за один місяць їхньої агресії. На польському кордоні на 4 напрямках нині у чергах стоїть 2400 вантажівок, розповів Суспільному в ефірі телемарафону речник прикордонників Андрій Демченко. Найбільше українських водіїв стоять на пунктах пропуску Шегині та Раваруська. Близько 10 вантажівок вони начебто погодилися пропускати за годину. Поки не можу сказати, що ми бачимо ту інтенсивність знову ж таки на напрямку пункту пропуску Криківець, хоча до цього по напрямку пункту пропуску Криківець була більша інтенсивність ніж на інших напрямках. Напередодні ввечері стало відомо, що українські водії, яких заблокували польські далекобійники на польсько-українському кордоні, зокрема на пункті пропуску Краківець-Корчова, призупинили голодування після переговорів. Про це повідомила кореспондентка Суспільного з місця події. Домовлятися з польськими страйкарями приїхав Василь Йордан, консул Генерального консульства України в Любліні. Домовленість з польською стороною тільки що досягнута така. Їдуть вся гуманітарка, яка є на пункті пропуску, доїжджає до пункту пропуску з документами, які відповідають всім вимогам, проїжджає поза колейністю. Тобто поза чергою вони всі їдуть. Їдуть 7 машин в годину, в тому числі скоропорт, гуманітарна допомога, яка не відповідає всім документам, а також комерційні товари. До неділі, до 12-ї години ранку, якщо домовленість сьогоднішня буде порушуватись, сам пан консул наш, пан Василь, він підтвердив то, що він приїде сюди і буде підтримувати водіїв. Тобто, якщо до неділі будуть порушувати ці якісь умови, значить офіційно буде тоді оголошене те голодування. Нагадаю, польські далекобійники розпочали свій протест 6 листопада, вимагаючи, зокрема, відновити дозвільну систему для українських водіїв, що в'їжджають до ЄС. Напередодні у Варшаві зустрілися представники Мінінфраструктури Польщі та України. Вони погодили, зокрема, відкриття пункту пропуску Угринів-Долгобичів для проїзду порожніх вантажівок, а також запуск пілотного проєкту з реєстрацією в Єчерзі безпосередньо перед перетином кордону на пункті Нежанковичі-Мальховіце терміном в один місяць. За проукраїнську позицію вони опинилися у застінках Кремля.
Кримців Руслана Асанова та Сайдамета Мустафаєва російські силовики затримали на тимчасово окупованому півострові 24 серпня. Нібито за причетність до терористичної організації. Про це Суспільному розповіли рідні бранців. Нині окупанти тримають чоловіків у СІЗО Сімферополя. За рішенням суду, підконтрольного Росії, в ізоляторі вони залишаться до кінця січня. Як живуть їхні родини та що розповідають про затримання росіянами Руслана і Сайдамета, розкаже Олександра Гресь. Понад 3 місяці безпідставного арешту. Сайдамета Мустафаєва затримали разом із 6 кримськими татарами цьогоріч у серпні під час масових обшуків в окупованому Бахчисараї, розповідає його мати Есма Мустафаєва. Сина росіяни переслідували за його громадянську позицію, бо він допомагав сім'ям політв'язнів і ходив на судові засідання на їхню підтримку. Він нам ніколи не жалувався, ніколи не говорив, що от його за ним там пресували, от слізили. За те, що був на судах у кого-то теж... Его на 10 суток арестовали. І як би з обыском к нам приходили, это не перший обыск у нас в домі. Російські силовики влаштували обшук на світанку 24 серпня, каже дружина Сайдамета Міляуша. Вірвалися 10 озброєних, налякали 4 малих дітей, найменшому з яких було 2 місяці. Чоловіка звинуватили у причетності до терористичної організації. Супруга приїжджали к этой стіні. В этот момент ему зачитали протокол. Обыск шел в этой комнате. Но на тот момент как-то так получилось, что они якобы приподняли диван, и под диваном книжка оказалась. Но эта книга не наша, это книга, которую подкинули нам силовики. Жінка каже, донька Сальсабіль пішла в 1 клас без тата. Діти важко переживають розлуку. І час від часу надсилає чоловікові фото дітей через Зонателеком. Как раз в этот день у нас было 10 лет совместной жизни. Когда его вот задержали, у нас связи с ним не было. Потом его отправили в больницу. Он как в больнице находился месяц, мы ничего о нем не знали. Но после того, как с больницы его перевели обратно во 2 СИЗО, где-то через неделю нам начали приходить по Зонателеком письма. Того ж дня 24 серпня затримали і чоловіка Зари Мустафаєвої, Руслана Асанова. Він теж допомагав родинам політв'язнів, і за це окупанти його переслідували. Каже, під час обшуку підкинули літературу, що вважається забороненою, і теж звинуватили в причетності до терористичної організації. Відтоді чоловіка вона не бачила. Письма получаю от нього, да, і в письмах він пише, да, о своєму стані. Да, о том, что доходят до него передачки, да, только связь через письмо. А так в основном в таких делах, как свидание, звонки, это все нам приходят отказы. Мы пишем письменно заявление, да, чтобы нам разрешили, мне разрешили с ним свидание или телефонный звонок, но нам в этом всем отказывают. Зі слів дружини, до арешту Руслан вів домашнє господарство, розводив свійських тварин. Та все довелось продати, бо самі не впоратись. Даже в переписках говорим, да, я ему говорю, да, что ты вернешься, мы все, иншаллах, возобновим. И будет снова у нас, как и раньше, там, как и хотел, да, то есть животные, земля и так далее. Обидвоє кримських татар під слідством. Їх утримують у Сімферопольському СІЗО номер 2. У жовтні окупаційний суд продовжив їм арешт ще на 3 місяці, до 23 січня 2024 року. За словами адвокатів Еміля Курбидінова і Едема Сімідляєва, їхніх підзахисних утримують у СІЗО не через ризик втечі, а тому, що чоловіки відмовились визнавати себе винними. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим. Роблять павербанки для військовиків із використаних одноразових електронних цигарок, а корпус до цих зарядних пристроїв друкують на 3D-принтері. Таке вигадала команда волонтерів з Дніпра і вже відправила на фронт 15 саморобних павербанків. За словами волонтерки Вікторії Гриценко, на створення однієї портативної зарядки йде 20 акумуляторів з-під одноразових електронних цигарок. Яку потужність мають такі павербанки і як вони виглядають, дивіться. Ми все це припаюємо, потім із цього виходить ось таке, а потім ми додаємо плат-контролер і виходить такий павербанк.
У Дніпрі команда з 10 волонтерів збирає використані одноразові електронні цигарки та виготовляє з них павербанки. Передають військовим на фронт. Для створення одного такого зарядного пристрою потрібно понад 20 акумуляторів. Я навчалася робити це з нуля, оскільки навичок паяння у мене не було взагалі. Зараз я знаходжусь на фінальному етапі виготовлення павербанку, тобто вже, власне, спаяні усі акумулятори. Зараз залишається лише підготувати дроти для того, щоб припаяти акумулятори до плати контролера. Для виготовлення павербанків, каже Вікторія, потрібні акумулятори потужністю від 2 та 7 вольт. Всі взагалі крихітні. І ось такі плоскі, їх насправді досить таки складно використати, оскільки вони нестандартні. Корпус до зарядного пристрою добу друкують на 3D-принтері. Павербанк волонтери збирають за 4 години. За одне використання його вистачає на 5 повних зарядок телефону. Ми слідкуємо за тим, що у нас було мінімум 20 тисяч мА на павербанк, бо насправді це рекомендована ємкість для павербанку, для військових, щоб вони могли заряджати не тільки телефон, а й їх обладнання. За півтора місяця волонтери відправили на фронт 15 саморобних павербанків. За декілька днів планують передати ще 6. З обладнанням та матеріалами проєкту допомагає місцевий благодійний фонд. А використані електронні цигарки волонтери збирають у 8 пунктах прийому в Дніпрі. За 100 з даних пристроїв можна отримати так званий постріл помсти, каже Азар Мамедов. На одному зі снарядів українські військові напишуть послання та запустять на позиції військ РФ. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.